Хто це таке взагалі? Всі жаліються на невисокі зарплати в Україні. Та не завжди задоволені в принципі своєю поточною роботою та хочуть її змінити. Чи варто шукати свого щастя десь за кордоном? Чи все ж таки спробувати покращити свої умови праці в Україні? Влада каже, що після років кризи економічна ситуація в Україні стабілізувалася. Євген змінив місце роботи кілька років тому і поки що не знаходиться в активному пошуку. Але вважає, що всі шанси знайти собі кращу роботу в Україні є. Ну, взагалі-то зараз пошук роботи спростився, тому що у нинішні часи це ринок працівника. Європа відкрила кордони і кожен працівник може вибрати, де йому працювати. Чи в Польщі, Чехії, чи в Україні. Експерти з працевлаштування також підтверджують, що для пошуку кращої роботи не обов'язково їхати за кордон. Є достойна робота, досить яка гарно оплачується і в достойних компаніях. І чому треба ще пам'ятати, що не завжди в Європі буде солодко, тому що все ж таки ми ще будемо сприйматися місцевим населенням як заробітчани. От. А якщо є в Україні можливість працювати в тій компанії, яка буде достойно оцінювати можливість ваші здібності, то, звичайно, варто залишатися в Україні, тому що зміну зараз на добре теж відбувається. Головне – визначитися із сферою майбутньої роботи. Спеціалісти з підбору персоналу кажуть, що на ринку праці наразі потрібні спеціалісти з маркетингу, продажів, бухгалтери та працівники IT-сфери. Їх зарплата зросла в середньому на 30%. А от юристи та економісти не дуже потрібні. На сьогодні ці спеціалісти перекваліфіковуються і шукають роботу в інших галузях. Крім цього, не можна сидіти склавши руки. Роботодавці з більшим завзяттям беруть у штат вже працевлаштованих, а не безробітних. Взагалі, такі самі цікаві кандидати для компанії – це ті кандидати, які зараз десь працюють, а не ті, хто сидить без роботи вдома. Ті, хто зараз працюють, їх важко знайти десь на сайтах з пошуку роботи. Їх зараз знаходять в соціальних мережах. І це такий тренд теж останнього року, що весь рекрутмент, він зближається в сторону соціальних мереж. Фейсбук, LinkedIn, телеграм-канали, групи на телеграм-каналах. Для кандидата на працевлаштування важливо розуміти, що вакансія може на 100% не співпадати з їх професійним досвідом. Зараз на перший план виходять вміння працювати в команді і комунікаційні навички. Таких людей простіше навчити. Вони більше будуть адаптуватись у команді і з ними легше буде працювати. До того ж, будьте готові к постійному навчанню і швидкій адаптації до зовнішніх умов, що швидко змінюються. Ключову рису, яку зараз шукають більшість українських роботодавців у співробітниках – це гнучкість. Здатність людини дуже швидко вчитися новому, знаходити нову інформацію, її засвоювати, здобувати нові навички. І найголовніша риса, яку повинна взрощувати в собі будь-яка українська людина, яка хоче бути затребувана, це здатність вчитися навчатися. Це головна ключова риса, яка забезпечить кожній людині конкурентоспроможність на довгі роки. Ну і порада шукачам кращої долі наостанок. Ну, по-перше, є обов'язкові речі, такі як гарно складене резюме, це реєстрація на таких ресурсах, як LinkedIn, Facebook. Ти повинен дуже ретельно вести свої аккаунти, щоб у HR-ів не було зайвих питань для тебе. Але ж найголовніше для мене – це нетворкінг, це спілкування зі своїми колегами по ринку. Ти повинен приймати участь у профільних конференціях. Якщо ти можеш, ти повинен викладати, ти повинен представляти себе з найкращої сторони. І якщо з'явиться якась вакансія, про тебе згадають. Не Польщею єдиною. Знайти високооплачувану та цікаву роботу можна і в Україні. Головне – бути фахівцем на своєму поточному місці, відточити свої комунікаційні навички, добре знати, чого ти хочеш, і бути готовим постійно навчатися.